З метою підвищення престижу робітничих професій та профосвіти на базі ПТУ номер 4 пройшов регіональний відбір всеукраїнського конкурсу професійної майстерності. Це наймасштабніші змагання з робітничих професій, що проводять раз на два роки серед студентів та молодих фахівців віком від 18 до 22 років. Взагалі всеукраїнськими умовами обумовлено 17 компетенцій. Наша область буде брати участь у 8. Сьогодні ми змагаємося з таких компетенцій, як токарні роботи, електромонтажні роботи, тому що в нас саме на базі цього навчального закладу є навчально-практичний центр електротехнічного напряму. І, на жаль, токарів у нас сьогодні лише два заклади готують в області. Це Валенський професійний ліцей і ПТУ 4 міста Бердичева. У навчально-практичному центрі троє учасників змагань приступили до електромонтажних робіт. Артур із Житомира, Олег із Малина та Мирослав із Бердичівського 4-го училища. Вони працюють над нелегким завданням. Складаю схему, щоб ворота відкривалися в ту і в іншу сторону. Ну, складно, що це. Головне вміти читати схему, а там далі буде все просто. Якраз більше половини вже в мене складено. Саме важче. Під час навчання чуть-чуть похоже робили, але геть не так подібне. За учасниками спостерігає компетентне журі, серед яких завжди є представники заводу «Прогрес». Володимир Ткачук, начальник лабораторії з електротехнічного вимірювання, каже, що хотів би бачити цю молодь на підприємстві. Я присматриваю вже собі персонал. Дуже скрутно. Молодежі на підприємствах немає. І дуже радує, що наша професія не вимирає. Єдине, щоб наше керівництво ще працювало, щоб цій молоді вовремя давати зарплату і повишати її. І я вважаю, що це не керівництво конкретно заводу, а керівництво держави. От ці ребята повинні бути у них, ну, не знаю, на перших місцях. Неабияк затребувані в державі й фахівці токарної справи. Працювати доводиться нелегко, та справжній токар зможе за допомогою токарного верстата обробити заготовки й деталі, а процес виготовлення їх – то мистецтво, що потребує творчого підходу. Навчатися цікаво, так як професія токар мені подобається. Потрібно стійкість, виносливість, бо це дуже важка робота. Ну і саме головне, щоб хотіти це робити, а не так просто. Ну і все. Ти професію сам обрав чи тобі допомогли батьки? Ну, життя так склалося, пішов сюди. У нас в Бердичеві професія затребувана, на Бердичівському машинобудівному заводі, ну і інших підприємствах. Також на інших підприємствах України. У нас ця спеціальність на базі 11 класу організована. Вони отримують одночасно професію токар-зварник. Тобто людина отримує дві професії одночасно і може працювати по любій з цих професій. Приїхали вболівати за своїх учнів викладачі Малинського професійного ліцею. Віра Кожара – викладач предметів професійно-теоретичної підготовки з професії електрослюсар, слюсар-черговий та з ремонту устаткування, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Ми сьогодні привезли нашого випускника Кривкіна Олега, який закінчив у 2021 році наш навчальний заклад. Працює в Києві в приватній фірмі, зараз називається фірма. Ось, і він приймає участь у конкурсі «Кращий за професією». Наші випускники працюють в Малині, камнедробильний завод номер 3, ще завод 31 на 6-му кар'єрі, також на папірмалі підприємство, банкнотна фабрика в Києві. Багато працює. Регіональний відбір всеукраїнського конкурсу професійної майстерності триватиме й другого дня в різних містах області, а кращих обов'язково відзначать та запросять до участі у фінальному етапі змагань.
Наступні компетенції, які ми будемо заявляти, це обслуговування важкої техніки, яка буде завтра на базі Головинського вищого професійного училища, технології моди, Малинський професійний ліцей, перукарське мистецтво, це центр сфери обслуговування міста Житомира, і слюсарні роботи, це центр професійно-технічної освіти міста Житомира. Ще одна компетенція, це йде у нас студентська молодь, це буде Поліський університет національний, мехатроніка. Оцінку дають лише роботодавці, ми навіть не задіюємо своїх фахівців, не майстрів, не викладачів, тому нехай переможе найсильніший, найфаховіший і найпрофесіональніший. Ми будемо за нього вболівати потім на всеукраїнському етапі.